Про котика. Ну давай про котика. Так починається заняття у літній читальні. Дітей сьогодні зібралось десяток. З ними забавляються, проводять майстер-клас квілінгу, а головне – читають книжки. Діти зізнаються, найбільше люблять слухати. Про папелюшку. Про котика. Про принцесу. Про машину. Читальня працює щовівторка та щочетверга до кінця літа. Сьогодні ж уже вдруге з мамою на заняття прийшов Назар. Йому лише 3 роки, сам ще не читає, а от порозглядати дитячі енциклопедії хлопчику якраз впору. Ввечері не засне, поки не почитає. Ми просто вівторок випадково тут гуляли, побачили, нам дуже сподобалося. Тут дуже багато цікавих книжечок, дуже цікавих, захоплюючих енциклопедій. А так як мій синок любить читати, він йому подобається, коли я йому читаю щось книжечок, цікаво йому розглядати, то й вирішила сьогодні прийти, плануємо далі приходити. Дуже гарно можна провести час. Таку відкриту читальню проводять не вперше, однак цього року вирішили перенести її на траву. Кажуть, приємніше для ніг. В запропонованій підбірці здебільшого художня література та найсвіжіші надходження з відділу абонементу. Ми більше пропонуємо різних і хороших книг, і розваг саме для дітей. Для дітей від 0 років, для молодших школярів, середніх школярів, але для тих, хто їх супроводжує, тут також є і цікава інформація, цікаві журнали, книги. Тому поки з дітьми займаються вихователі, батьки, бабусі та дідусі можуть переглянути сезонну літературу про садівництво та городництво. Діана Білоконко, Юрій Кобів. Новини Рівного.